турі. Це було дуже великий клуб. Поперечні з Бенком. Хороша передача. Гол. Вихід один в один. Ай, не. Емельян. Удар з лівої справи. Фінгравця поставили. Просуває руки. Кіпер. Рахунок 5-3-1. Вихідкову форму. Автогол від капітана. Вітаю вас з перемогою. Складною видалась перемога, враховуючи ваш автогол, додали перцю в гру. Розкажіть, як вам тренер, бачив, що у вас з'явився вже граючий? Так, наша команда з кожним днем розвивається. У нас є хороший підбір ігроків, додаються хороші гравці. Є тренер Олександр Лукашук, який тренує, настановлює нашу команду, керує командою. Ростемо з кожним днем. Бачу, у вас за останнім матчі з'явився Ємельянов. Серйозне підсилення у вашій грі. Що ви скажете про цього гравця? Взагалі це якби професійний гравець. У нас він з'явився дякуючи тому, що у нас команда армія як велика сім'я, один одного приводять в нас колектив інші футболісти. І він реально показує професійний футбол і тягне нашу команду до чемпіонства в першій лізі. Побажаю вам успіхів. Шанси є у вас в першій лізі. Дякую. Дякую вам. В зарубу.